Про те, що у понеділок у будинку по вулиці Героїв АТО у Полтаві не буде газу, мешканці знали. Втім, про причини цього, вони кажуть, дізналися вже вранці. До них приїхали встановлювати загальнобудинковий лічильник. Мешканці одразу вийшли на вулицю та здійняли галас. Вони кажуть, категорично проти обладнання їхнього будинку цим приладом. Що бабушка живе одна, що бабушки 80 років, що живе сім'я з 10 чоловік, розумієте? Що той буде 200 гривень платити, чи там яка сума, скільки щочек, общий щочек, скільки насчитає оце з цього газу, ото розподілять на весь дом. Зачем же платити мені за других, то інтересно. Я хочу тільки, щоб за себе платити. Спеціалісти «Полтавагазу» навпаки запевняють про користь та економію від нових приладів. Ми проводили аналіз, проводили розрахунок з залученням фахівців стосовно того, що побудинкові лічильники економлять газу по цілому по будинкові на кожну квартиру в середньому там 30-15%. Тобто побудинкові лічильники – це вигідніше платити по нормі на сьогоднішній день. Саме ж встановлення приладів обліку передбачено спеціальною програмою. І згідно з постановою Кабміну та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, «Полтавагаз» змушений реалізовувати її. Були лічильники поквартирні, фінансувалися програмою НКРЕ. Хтось відмовлявся, хтось хотів поставити. Комусь ми поставили безкоштовно, да, і є деякі адреси, по яким навіть загалом по будинку не поставили поквартирний лічильник. Зараз всі мешканці звертаються, щоб поставити поквартирний, але програма закінчила фінансування і цих лічильників ми не можемо поставити. Я боюся, що така ж сама ситуація буде з побудинковими лічильниками. Кілька годин тривали дискусії між мешканцями та фахівцями, проте цей конфлікт наразі закінчився миром. В цілому ж, кажуть у «Полтавагазі», у місті на сьогоднішній день встановлено 50 загальнобудинкових лічильників. За інвестиційною програмою ними планують обладнати ще близько 500 будинків обласного центру.